Фермери влаштували мітинг, аграрії збирають по два урожаї. В Україні спостерігається дефіцит яблук. Про це те ще цікавіше дивіться в сьогоднішньому випуску. З вами Куркульські вісті і я їх ведуча Тетяна Шапіро. Фермери Київської та Житомирської областей влаштували акцію протесту з вимогою притягнення до відповідальності бізнесмена-аграрія. Мітинг люди влаштували біля будинку бізнесмена. Обмануті люди зібрали десятки підписів під вимогою до правоохоронних органів про порушення кримінальної справи по факту земельних махінацій та багаточисленних порушень умов договорів оренди. Сільгоспвиробники збирають по два урожаї з поля завдяки зрошенню. На полях була пшениця, її зібрали завдяки сонцю та зрошенню аграрії встигнуть зібрати ще й урожай сої. Це по-справжньому унікальна особливість Херсонщини. В Україні дефіцит промислового яблука. Ціни на продукт перевищують минулорічні у два рази. Експерти пов'язують це з помітним зниженням виробництва яблук в країні. Середина осені, пора збирати цукрові буряки та думати про план на наступний рік. Насіннєва компанія СС Вендерхави Україна разом із дистриб'юторською компанією ЛНЗ зібрали виробників із різних регіонів України на День поля у селищі міського типу Ставище і розповіли про новинки у селекції цукрових буряків. Детальніше про проблеми і потреби аграріїв у цій сфері читайте на kurkul.com. З вами були Куркульські вісті. До зустрічі!